Ці захворювання трапляються вкрай рідко, менше ніж один випадок на 2000 дітей. 80% недуг зумовлені генетичним збоєм та спадковістю. Серед таких м'язова дистрофія Дюшена. Альона із Хмельницького, мама хлопчика, який хворий на цю недугу. Про хворобу ми підозрювали ще десь від 2 років, нам ставили міопатичний синдром, але з часом постійні реабілітації, постійні підтримуюча терапія, тому що в нього була родова ще травма, і ми виходили на кращий рівень. Проходило 2-3 місяці і відповідно верталися опять, дитині важко ходити по сходах, важко ставати з місця, важко присідати, і ми опять реабілітація краще, і вже в 5,5 років нам підтвердили генетичний діагноз м'язова дистрофія Дюшена. Перше цю недугу діагностував французький невролог у 1861 році. Вона у переважній більшості притаманна дітям чоловічої статі та трапляється один раз на 4000 новонароджених. У Хмельницькій області таких дітей 6. Велика є проблема обізнаності лікарів. Проблеми є у діагностуванні, так і у веденні діток під час хвороби. Адже хвороба є невиліковною, але все ж таки з цим потрібно жити, і лікарський супровід тут обов'язковий. Ми сьогодні збираємося мультидисциплінарною командою, і різні лікарі будуть сьогодні обстежувати наших діток. Це і кардіологи, і неврологи, і окулісти. Будуть проводити спірометрію, спеціальне таке обстеження, яке перевіряє об'єм легень, так як легеневі м'язи теж слабнуть при цьому захворюванні. Під час круглого столу батьки та лікарі обговорили проблематику не тільки цієї недуги, а й інших орфанних захворювань. Дітей же оглянули лікарі. Одною з запорух таких успішних просувань вперед – це є така нормальна взаємодія медиків і батьків. І що більше ми будемо одне одного розуміти, і то легше нам доведеться якісь робити програми руху і розвитку. І в першу чергу ми зараз навпаки хочемо, ми от зараз залучили наших молодих лікарів, для того, щоб вони знали більше, чули більше про такі захворювання і, звичайно, щоб могли легше з ними опікуватися. Наразі традиційного лікування цієї недуги немає, є підтримуючі терапії, але світова медицина не стоїть на місці. Важкості боротьби із недугою надає той факт, що фінансування на лікування таких діток немає. Більше того, ліки, які є у країнах світу, у нас не зареєстровані. Ліків взагалі немає, є підтримуюча терапія. На Україні, на жаль, це преднізолон, який дає зразу кортикостероїд, який дає зразу побічну дію, зайву вагу і ще багато інших побічних. Альтернатива для нього – закордонний дефлозакорд, але, на жаль, зараз він не зареєстрований на Україні, і батьки будь-яким способом достають ці ліки з-за кордону. Іспанія, Італія, Туреччина, де в кого є можливості, там беруть. І як ми бачимо по своїй дитині, за 4 роки в нього жодної зайвої ваги немає. Звичайна дитина набирає вагу. На 2021 рік по нашій статті закладено 0 гривень. Що буде далі? Ми боремося, ми пишемо листи. Звичайно, ми зараз бачимо круговерть відписок. Ми пишемо на Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я списує на державні бюджети. Відповідно, державні бюджети нам пишуть знову ж таки на всеукраїнське фінансування. І все. Отак ми знаходимося десь в центрі цієї круговерті.